І сьогодні виповнюється 50 років, 50 років, коли геніальний маестро очолив прекрасний хор і веде його, даруючи світу оту величну пісенну культуру нашої рідної України. Анатолію Тимофійовичу, університет, в якому ви працюєте проректором, директором Інституту мистецтв, любить вас, колосально поважає. Ми зичимо вам неймовірного здоров'я, так, щоб приблизно через 100 років ми ще раз святкували вже 150-річчя вашого керівництва хором, а може й більше, не будемо обмежувати волю Божу. Спасибі вам, що ви є на цім світі. Дозвольте вам вручити ці білі троянди і побажати всього найкраще. Спасибі вам. Спасибі. Кращі з кращих попадали в хор «Вірьовки». І я радий цьому, що я мав можливість перейняти естафету керівництва. І ось вже 50 років минуло, як я керую на посаді директора і художнього керівника цей славетний, прекрасний колектив. Протягом 50 років, тільки треба подумати, керуєте одним і тим же прославленим колективом. Тому наша церква шанує вас, шанує за те, що ми разом з вами відроджуємо духовність в нашому народі. Духовність це є велика сила. Завжди перемагає в боротьбі не зброя, а перемагає дух. І ви належите якраз до тих людей, які перемагають людські серця. Пісні. Тому цей святковий день від імені нашої церкви я хочу вас нагородити орденом Святого Рівноапостольного Великого князя Володимира першого ступеня. Ми бажаємо всім, щоб Господь укріпляв ваші сили, давав вам здоров'я, щоб ви ще довгі роки насолоджували наші душі своїми пісноспівами. Много я вам і благаю літа. Сьогоднішній ювілей 50-ліття Анатолія Тимофійовича сам за себе свідчить, що не випадково він керує цим знаменитим хором 50 років. Якби він не був таким талановитим і геніальним, то він би не керував 50 років, а вже сам факт 50-ліття керувати одним і тим же хором сам за себе говорить. Тому ми бажаємо йому, щоб Господь його надихав і надалі давав йому здоров'я, щоб Україна славилась такими чудовими маєстрами. Григорій Григорович Вірьовка, мій попередник, це громадський діяч, знаний на весь світ,
Це засновник хору, бо уявіть собі, хор заснований в 1943 році, і знайшлися тоді гроші, ось, і митці, співаки, танцюристи, музиканти, кобзарі. То я повинен вам сказати, що люди надзвичайно, якісь вони, ну, як популярною думкою популярною, добрішими були. Вони із сіл, а в той час село співало. Попри всі негаразди, що відбулися в Україні, і голодомори, і ще багато дечого такого, всього, все ж таки село співало. А коли ж село співає, то пісня, вона для того і існує, щоб продовжити в звуці, в мелодії ритм своєї історії, своєї батьківщини. Особливо це потрібно для наших діточок, підростаючого покоління. Анатолій Тимофійович Авдієвський – це світове визнання, це людина, яка неповторна. Хочу побажати всім і нам, щоб ця людина якомога більше мала можливості нас ще виховувати, і щоб ми могли бути поруч з ним, відчувати його творчість і, звичайно, йти вперед на розвиток культури нашої рідної України. І ось уже минуло 50 років, як вже змінилося, я б сказав би, десь покоління, 4 поколінь змінено. Але все ж таки проблеми залишаються такі ж. Робота над професіоналізмом, над високим мистецтвом, бо тільки воно здатне проникнути в душу слухача будь-якої людини, незалежно від національності. Ось, і тому я з великою вдячністю по перший склад хору. Це були люди з унікальними голосовими даними. Григорій Гуревич їх добирав на оглядах художньої самодіяльності, які тоді відбувалися, починаючи з села, районного центру, обласного центру і кінчаючи столицею нашої радянської України тодішньої – Києва. Дуже людина величезної енергії. Він спокійно не може сидіти, і хор нас, як кажуть, він каже, коли диригент сухий, а хор мокрий, то це прекрасно. Але, на жаль, буває завжди, він каже, наоборот. Диригент мокрий, а хор сухий. Вони так жартуючи. Тому, звичайно, ще раз, до побажань сьогодні, все-таки 50 років, я на Україні не знаю такої людини, яка би керувала творчим колективом стільки часу. Без єднання, тому що пісня єднає душі людські, вона об'єднує людей. І ось політики погано роблять, коли вилучають цикл музично-естетичного виховання з навчальних планів школи нашої, говорячи про таке, якщо батьки бажають, щоб дитина вчилась співати, грати на музичних інструментах, то хай вони наймають керівників хорових колективів, музичних колективів, оркестрів, інструменталістів і таке інше. Це невірно. Це повинно здійснюватись програмою, державною програмою, тому що виховання підростаючого покоління, дуже гарно сказав Василь, наш педагог Сухомлинський, він сказав про те, що не завдання
навчати людей музичним предметам, готувати їх композитор, нових композиторів, співаків, скажімо так, виконавців на грі на музичних інструментах. Головне – виховувати в них всебічно розвинену особистість майбутнього громадянина України. Академік, професор, лауреат Шевченківської премії, Герой України, регалії не перелічити. І те, що він зробив для хорового мистецтва, і, зокрема, для хору імені Григорія Верьовки, це колосальна праця, це видатне мистецтво. І коли слухаєш цей колектив, ти розумієш, що традиції хорового співу, оркестрову, хореографії, все це їм охоплено. Він це дуже добре відчуває і знається на цьому. І 50 років творчої діяльності – це колосальна дата на одному місці. Це людина, яка корінням, душею і серцем війшла в цей колектив. І ніхто не може відділити тепер ім'я Анатолія Тимофійовича Авдієвського від хору Григорія Верьовки. Ви творець історії з вашим колективом. Це історія нашого народу, нашої країни, наших громад. Якраз і Україна, мабуть, ставала разом з вами. Ви її душа, ви її серце, ви її лице. І серед нашого народу, серед наших людей. Це в кожній частинці заложені ваші пісні, ваша творчість, енергія і творчість вашого колективу, таких прекрасних, якими гордимося всі, нашій державі і за кордоном. Добра вам, успіхів, щастя всій священній справі. До перемоги! Вітаємо всі великим ювілеєм! Я захоплювався багатьма видами мистецтва. Вплоть до того, що в мене є і живописні пейзажі, і портрети, і автопортрети. До певного часу. А потім вони вимагали такої віддачі, повної віддачі, що фізично я не був здатний до такої діяльності, щоб керувати і хор, готувати програму. Бо мені треба було створювати концерти номери, писати музику іноді до пісень, до композицій. Тому воно залишилося на рівні такого аматорського відношення до живопису, до різдвлення по дереву. Багатьма видами народного мистецтва я, так би мовити, прагну оволодіти технологією. Так би мовити, бо вона розвиває людину, вона всебічно розвиває людину і в цьому сенс, так би мовити, своєї присутності в творчому процесі. Анатолій Тимофійович Авдієвський – це обличчя України. Він, його творчість, він народився на Одещині, він працював на Черкащині, він завжди відчуває і знає, чим живе народне мистецтво України. Він вивершив декілька колективів до академізму, але академізм це йде із народних джерел. 50 років, мало це чи багато, я думаю, це рекорд. Керівники мистецьких колективів, скільки не були, в силу різних причин. Але Анатолій Тимофійович сьогодні поставив рекорд, і дай Бог, щоб він ще долав цей рекорд.
про пісню сприймається слухом, сприймається і відтворює звуки, так би мовити, які належать видатним композиторам, які зараз мають статус і знання на весь світ, статус добродин композиторів. Микола Дмитрович Леонтович, Микола Віталійович Лисенко, основоположник української композиторської школи, наші сучасні композитори Леся Дачко, Євген Станкович, Мирослав Скорик, ну і багато-багато інших. Ганна Гаврилець і дуже багато інших. Це прекрасні композитори, творці унікальних музичних творів, які збагачують скарбницю нашої національної музичної культури. Анатолій Тимофійович Авдієвський – це ціла планета в велетенському всесвіті української народної пісні. Я не оговорився. І Анатолій Тимофійович з головою окунувся в цей велетенський океан народної пісні і довів цю пісню до таких вершин і до такого, до такої майстерності, яку сьогодні годі і собі уявити. Ви знаєте, це велике захоплення – спілкуватися із ним, спостерігати, як він працює на сцені, працює з хором, наскільки він живе українською піснею. Небагато таких людей, небагато можна зустріти. Але за що низько треба ще вклонитися Анатолію Тимофійовичу? Це не тільки за те, що він своєю майстерністю, своєю великою любов'ю і душею до української культури дарує нам високі її зразки, але й за те йому треба вклонитися, що він передає свій талант іншим. Анатолій Тимофійович – це чудо. Такого другого митця я не знаю на Україні. Хормейстер, прекрасний музикант. Всі його виступи кінчаються тим, що зал піднімається і в захопленні аплодують чудовому хору. А душею цього хора є Анатолій Тимофійович. Як мені хочеться побажати в цей день дорогому другу. Ну, такі дуже сердечні, дуже близькі для мене людини, побажати йому здоров'ячка. Я знаю, що йому буває і здоров'ям теж важкувато. Здоров'я йому багатьох-багатьох років, до 100 років, бо ми знаємо, що наші композитори Людкевич, інші жили до 100 і більше років. А там буде, як він захоче. І творчості, творчість. Ми любимо його, ми цінуємо і ми дуже пишаємося, що у нас на Україні є такі діячі. Я йому бажаю, щоб він лишався таким, як є. Ми хочемо бачити таким, як Авдієвський був, щоб він таким залишився, і щоб ми всі разом брали приклад його діяльності. Не обов'язково всім по 50 років попрацювати, бо то не всі можуть так, розумієте? Але хай будуть такі, хай буде побільше. Якби у нас такий був порядок, як у нього в колективі, взагалі в суспільстві, в державі нашому, то ми були дуже далеко. Геніальна людина, яка все життя віддала музичній, хоровій музиці. Тому я преклоняюсь перед цією людиною і вклоняюсь йому за його працю, за його здобутки і за те, що він є. Спасибі вам, Анатолій Тимофійович. Тимофей.
Тимофійович – це для української культури, це глиба, це колос. Але це глиба і колос не тільки для культури, це глиба і колос для української держави, для української державності. Він один з тих, хто зберігав духовні підвалини українського народу протягом всього радянського часу, скільки йому довелось працювати. І він був одним із тих перших, хто поніс українську культуру, українську духовність у світ, коли з'явилася така можливість. Такої людини, як Анатолій Тимофійович, ну, це родиться тільки один раз у століття, така людина, яка може очолити такий колектив. І я можу сказати сміло, що це не просто зірець нашої культури, це Анатолій Тимофійович, це глиба, я не думаю, що хтось може його в житті колись замінити. Не тільки музикант такий, знаєте, могутній. Він ще людина така потрясаюча. Вона, знаєте, він цікавиться всім. І я думаю, що це його тримає в житті і в творчості. От він взагалі переживає за все. Я думаю, що ми повинні брати приклад з такої людини всі. Я, як керівник теж національного колективу, вважаю його таким, знаєте, як взірцем для себе, тому що я розумію, що досягнути цього майже неможливо. Дуже благородна, високоінтелектуальна, високоінтелігентна людина. Людина, яка все життя пропрацювала в культурі. Людина, яка перейняла, взяла в свої руки видатний мистецький колектив хор імені Григорія Вірьовки. І він веде його по всьому життю сьогодні 50 років, як він керує цим хором. Я не знаю, чи є в рекорді книга рекордів Гіннеса, чи має такі імена, щоб 50 років на одному місці прославляти українську державу, український народ, бути разом з народом, переживати за його долю. Я вважаю, що він ще багато років працював і очолював спілку і був в хорі Вірьовки, тому що він не дасть замулити українське пісенне джерело, тому що він про нього дбає, він живе цим, і він дійсно істинний, геніальний, унікальний майстер української пісні. Таких людей, як Анатолій Тимофійович, треба берегти, наслідувати, вивчати. І дякуючи саме таким людям, у нас є українська пісня, українська культура, і театр, і танець, і музика. Той, хто себе відчуває вправду українцем, він повинен не тільки хлібом єдиним жити. Людина обдарована всебічно. Він і композитор, він диригент, він художній керівник. Це людина з видатною енергією. Це людина з видатною харизмою, який збирає навколо себе і згуртовує прекрасних музикантів, талановитих виконавців. І як результат ми маємо в Україні прекрасний колектив, який прикрашає в цілому наше мистецтво, який прославляє Україну у всьому світі. Це той момент, який пов'язаний досить важкою місією, щоб словами передати ці глибокі,
почуття вдячності за те, що твоя скромна праця так оцінена нашими людьми. Життя на нашій планеті швидкоплинне. Ти не встигаєш зробити дуже багато. Я зараз теж відчуваю, як недостатньо, я не кажу мало зроблено, недостатньо. Хотілося б ще зробити більше для свого талановитого, геніального українського народу. Але ж єдине, що підтримує тебе і наснажує, це почуття того, думка, що мистецтво і пісня українська в цьому мистецтві, вони є вічними. Дуже багато моїх колег – це талановиті люди. Вони очолюють провідні колективи мистецькі. І це є правда. Багато талановитих людей народжує Україна. Зокрема, будь-який колектив, Думка, чи оркестр народних інструментів, чи хор вірьовки, чи ансамбль танцю імені Павла Вірського, чи капела бондаристів. Це талановиті, унікальні люди, унікальні своїми голосами. І це теж правда. І те, що ми прагнемо працювати на користь України, це правда. Я щиро вдячний всім вам, безмежно, за ваші прекрасні, теплі слова.